1908 року неприємності переслідували Михайла Коцюбинського одна за одною. Здоров'я письменника погіршувалось, хоча лікарі не знаходили жодних хвороб, крім нервового розладу. Наприкінці липня цього ж року була заарештована молодша сестра Коцюбинського Ольга, і у зв'язку з цими подіями Коцюбинський змушений був терміново виїхати з Чернігова. Олександра Іванівна тоді була у відпустці і не знала про його відсутність. Тому лист, який був адресований до Михайла Михайловича в Чернігів, ніби випадково потрапив просто до рук Віри Устимівни. Зазвичай у родині Коцюбинських було встановлене правило не читати чужої кореспонденції. Проте цього разу воно було не дотримано. З цим листом Віра Устимівна прийшла до моєї матері, писала Плаксіна. Прочитала його вголос. Просила матір та сестру якось вплинути на мене. Скаржилась, погрожувала, що готова на все, навіть на вбивство і таке інше. До того ж вона сказала, що особисто зі мною вона розмовляти не буде. Начебто минулого року я грубо відповіла на її записку. Тоді ж Олександра Іванівна отримала звістку і від Коцюбинського. Люба моя, сталася велика неприємність. Доки я був відсутній, бюровий черговий, незважаючи на мій наказ ховати всю офіційну кореспонденцію в моєму столі і нікому не давати, витягнув твого листа і передав його Вірі Устимівні. ВУ зловісно мовчить. Щось має статися. Наслідків передбачити не в силах. Я бачив сон. Вона піднялась, уся зблідла і сувора. Ти цілував її. В її питанні була жахлива впевненість. Щось гаряче, шалене вдарило в мозок, жорстокий, гострий, як наточений ніж, михтячий бажанням зранити. Так, цілував, крикнув він жінці нестямно. Я цілував вуста, що промовляли до мого серця, що знали мову моєї душі. Хіба я не маю права? Хіба вони не варті? Ти хотіла б, щоб я навік занімів, неначе камінь. Ні, я ще живий. Я цілував. З голосним плачем вона пала в крісло, а він дивився на її плечі, що скакали від ридання, і чув полегкість. Вже за день Олександра дізналася про продовження цієї історії з листа Михайла Михайловича. Пишу тобі після розмови, мій друже. Мені було пред'явлено твого листа з поясненням, що цей лист від тебе. Вона перевершила сама себе, жодного докору, жодних сцен. Навпаки, стільки було виказано благородства, співчуття та доброти, що я був приголомшений. Як виявилося, Віра Устимівна дуже мене кохає, чого я навіть не підозрював. Вона благала мене не кидати родину, не губити всіх. Мені було неймовірно тяжко, так нестерпно, що я плакав. Не знаю, чи переживу я таку тяжку душевну драму, цей конфлікт між обов'язком та почуттям. Що робити? Сил відповідати письменнику в Олександри вже не було. Олександра Іванівна після довгих роздумів вирішила розірвати стосунки з письменником. Але коли я побачила його змучене обличчя, нестерпний жаль охопив мене. У нього був вигляд людини, яка тільки не оговталась після важкої хвороби. Я зрозуміла, що не зможу з ним розлучитися, писала у спогадах Аплаксіна. Крім того, Михайла Михайловича того ж 1908 року за наказом губернатора виключили з товариства «Просвіта», в якому Коцюбинський був головою вже 2 роки. Все це також негативно вплинуло на здоров'я письменника.
Тим не менше, все поступово поверталося на свої місця. Михайло Михайлович пообіцяв дружині припинити стосунки з Аплаксіною, а Віра Устимівна, в свою чергу, зробила вигляд, що щиро в це повірила. Коцюбинський продовжував щовечора зустрічатися з Олександрою Іванівною, а Віра Устимівна виконувала роль щасливої дружини, доглядала за дітьми, за сліпою матір'ю письменника, тримала невеличке господарство, а щоранку перед службою в статбюро поралася в саду, який Коцюбинські посадили поруч з будинком. Для всіх оточуючих Коцюбинські як були, так і залишались ідеальною сім'єю, центром і душею якою був Михайло Михайлович. А от двигуном, безперечно, була Віра Устимівна. За словами знайомих родини, все було пристосоване для того, щоб таткові, Мусі, як називали його мати й дружина, було гарно жити. Щоправда, і Коцюбинський дуже любив свою сім'ю. Й інтереси кожного члена родини завжди носив у своїй душі. Але його інтереси, інтереси вищого порядку, як людини вищих здібностей, письменника й поета, свято оберігалися сім'єю. Треба дати йому спокій, буде зроблено, щоб спокій був. Треба йому щось купити, буде куплено. Утомився татко буденністю життя Чернігівського, хоче кудись поїхати, поїде. Чи до Петрограда, чи до Флоренції. Знайдуться й кошти, і безліч делікатного чуття, і чиєїсь самопожертви. На жаль, здоров'я Михайла Михайловича стрімко погіршувалось. Лікарі поставили діагноз – порок серця та астма. Тимчасове полегшення приносили лише подорожі на острів Капрі в Італії, який Коцюбинський називав раєм на землі. Звідти він завжди повертався сповнений енергії, нових задумів та натхнення. Проте чернігівська рутина та служба в бюро буквально висмоктували всі сили. 29 червня 1909 року він пише листи з острова Капрі. Одне послання адресоване дружині, інше – коханці. Дружині він писав: Тут місячні ночі чарівні, ще краще, як у Криму. Згадував, як ми з тобою сиділи в Алушті. Сумно стало, що ти не зі мною. І тією ж рукою в той самий день писано: Я страшенно сумую без тебе, і якби ти була зараз зі мною, мені здавалося б, що я в земному раю. Нарешті, в травні 1911 року, Київська спілка допомоги українській літературі, науці та мистецтвам виділила Коцюбинському постійну пенсію – 2000 рублів щорічного доходу. У цей же час письменником почали активно цікавитись не лише за кордоном, його стали друкувати і в Росії. Покращення матеріального становища дозволило Михайлові Михайловичу покинути службу та цілком присвятити себе літературі. Відразу після звільнення зі служби Коцюбинський почав багато подорожувати та працювати. Він знову відвідує Капрі, де проводить 4 місяці. Після чергової подорожі в Карпати влітку 1912 року Коцюбинський захворів. Врешті-решт було вирішено, що письменника відправлять на лікування до Києва. У київській клініці письменник пролежав 3 місяці, але і там, незважаючи на кращих київських лікарів, Михайлові Михайловичу ліпше не стало. 23 січня 1913 року Коцюбинського відпустили додому у Чернігів. З приїздом Михайла Михайловича в Чернігів ми не зустрічалися і не листувались, писала Аплаксіна. Для мене настали жахливі дні. Я божеволіла, не отримуючи листів від Михайла Михайловича, не маючи можливості щось зробити для нього. Ці останні місяці про здоров'я письменника Олександра Аплаксіна дізнавалася через спільних знайомих, адже біля Коцюбинського постійно чергувала Віра Устимівна.
Михайло Михайлович Коцюбинський помер 12 квітня 1913 року у віці 49 років. Його поховали на Болдиній горі в Чернігові. В останню путь письменника серед великого натовпу супроводжувало два кохання – Віра Устимівна та Олександра Іванівна. Свій вінок Аплаксіна звила з квітучих яблуневих гілок. Хтось поклав його у головах покійнику, адже він був найкрасивіший. Пізніше Олександрі Іванівні переказали, що Віра Устимівна категорично заборонила приймати від неї квіти та вінки. Овдовівши, Віра Устимівна передала архів Коцюбинського до музею Василя Терновського з умовою, щоб нічого ніколи не вивозилось з Чернігова. У 1919 році вона кидає будинок у Чернігові у зв'язку з громадянською війною. Захворівши на тиф та запалення легенів, Віра Устимівна померла 30 грудня 1921 року у віці 58 років. Похована поряд із чоловіком на Болдиній горі в Чернігові. Олександра Аплаксіна на все подальше життя залишилася самотньою. Після смерті Коцюбинського вона переїхала до Москви, де працювала в бібліотеці. Переживши важку душевну травму, Аплаксіна назавжди втратила зір. В 40-х роках повернулася до Чернігова. Померла в грудні 1973-го у віці 92 років. Хіба життя не безтроплинний сон, а сон не життя?